Відсьогодні набуває чинності закон України про Вищу раду правосуддя та зміни до закону про безоплатну правову допомогу. Тепер отримати адвоката від держави та безкоштовну юридичну консультацію зможуть більше громадян. До переліку тих, хто має право на безоплатну правову допомогу, додались такі категорії. Малозабезпечені особи, дохід яких на сьогоднішній день не перевищує 2 прожиткових мінімумів. На сьогоднішній день допомогою користуються учасники АТО не тільки по соціальним питанням, а по всім питанням, які надається юридична допомога. А також коло поширюється на перебічених особ, і так як ці особи на сьогоднішній день теж не підпадали під закон, і вони теж на сьогоднішній день користуються всією юридичною допомогою від наших центрів.